Это «Вечерний прайм» на канале 112 Украина. Спасибо, что вы остаетесь вместе с нами, но и рискуете знать больше. Подробнее говорим о таком. Она устала, она уходит. Глава Нацбанка Валерия Гонтарева подала в отставку. Кто теперь возьмет бразды правления? Пора подводить итоги. Правительству Владимира Гройсмана на этой неделе исполняется ровно год. Есть ли чем похвалиться Кабмину? Аванплаты не будет, но это еще не точно. Нацкомиссия, осуществляющая регулирование энергетики и коммунальных услуг, отменила свое решение о введении аванплаты за газ. Почему это решение не окончательное? Уже скоро правительство Гройсмана, вероятно, отчитается о своей деятельности перед депутатами уже в эту пятницу. Об этом в эфире «Вечернего прайма» заявил министр социальной политики Андрей Рева. Напомню, 14 апреля будет ровно год со дня назначения Владимира Гройсмана премьером и формирования нового состава правительства в Украине. Ну и сейчас узнаем мнение народного депутата Олега Осуховского по поводу такой работы Кабинета министров. Готовы ли вы дать еще шанс Кабинету министров Владимира Гройсмана и далее поуправлять страной? Или, по вашему мнению, нужна отставка либо в целом правительства, либо отдельных министров? Ви знаєте, після того, коли був підписаний ганебний меморандум з Міжнародним валютним фондом, однозначно такий уряд має піти у відставку, тому що бралися нібито забагато чого, і нібито очікувалися від них реформи, а боротьба з корупцією, насправді бачимо підписаний меморандум з Міжнародним валютним фондом, продаж земель сільського господарства, де ті землі потім поскупляють олігархи, продажа державних стратегічних підприємств, прибуткових українських, знову ж таки, за безцінь хочуть під час війни продати. Це стосується абонплати на газ, це стосується підвищення пенсійного віку, це тиск на малий і середній бізнес, це впровадження, знову ж таки, гральних автоматів, тобто казино грального бізнесу. І, відповідно, багато-багато моментів, таких, які підписав уряд Гройсмана, щоб далі завести до зубожіння український народ. А що є позитивного в тому меморандумі так званому? Це, звичайно, що стосується надання прослушки для Національного антикорупційного бюро і створення антикорупційного суду. Якщо ми за це проголосуємо, ну і ви знаєте, під час навіть аналізу Міжнародного валютного фонду, вони чітко сказали, якщо б в Україні хоч якась була боротьба з корупцією, відповідно, за деякий час можна було б зростити ВВП до 20%. От якщо б була боротьба з корупцією, ясно, що нам би не треба було продавати землі, не треба буде продавати державних стратегічних підприємств. Ну, обо всьому ми ще поговоримо. І було б ясно, що набагато краще для українців жити і легше, якщо б була боротьба реальна з корупцією. Давай. Ви знаєте, що якщо б не наших 5 голосів свободівських, то багато б проукраїнських нормальних законів не пройшли в Верховній Раді України. А ми справді прийняли дуже багато законів, зокрема 144 закони, які вимагали у нас Євросоюз, і ми зараз будемо мати, надіюся, безвізовий режим. І, відповідно, ми і також за ці закони голосували. Але діло в тому, що уряд не всі закони втілює в дію, і не всі вони працюють, як би мали працювати. От яка потрібно, що потрібно вимагати від уряду. Дружик Осуховський. Ну, що стосується Гонтарові, то ясно, що ми не будемо вже дослуховуватися до представників Міжнародного валютного фонду, і, бо, знаєте, такі поради, щоб такий самий керівник був, як Гонтарєва, ясно, нам не підходять для українського суспільства, тому що було закрито більше 80 фінансових установ, зокрема банків, і, відповідно, вкладники, український бізнес від того дуже страждав. І, зокрема, тим банкам надавалися так звані рефінансування. Дали рефінансування, потім закрили банк. Відповідно, ви знаєте, що рефінансування надавалося також російським банкам. Російський банківський сектор на території України виріс до 40%. Що стосується гривні, ви вже також знаєте, вона подешевшала в декілька разів. Відповідно, ви знаєте, що зараз, ну, напевно, що був включений верстат друкарський, який друкує зараз гривню, ну, щоб стабілізувати курс гривні. Відповідно,
Гонтарева, і не тільки Гонтарева, а ті, що зараз чиновники йдуть в відставку, ясно, що має і в Національному банку бути незалежний, справжній, можливо, навіть міжнародний аудит, відповідно, тоді відправляти Гонтареву в відставку або заводити кримінальні справи, щоб притягнути її до кримінальної відповідальності за все, що там було зроблено. Тому що на нашому комітеті, от пан Олег, можливо, був на цьому комітеті, пам'ятає, коли фінінспекція звітувала, де було реально порушення тими всіма рефінансуваннями, це сотні мільярдів гривень, по суті, з українського бюджету, українського народу. Суховський, ну і от ваше мнение по поводу цієї ситуації. Чому так? Вроде як у нас створюється огромніше кількість антикорупційних структур, а в боротьбі з корупцією не говорить тільки лінивий, а результати налицо. Може, нам ще з десяток антикорупційних органів створити, і тоді заживемо? Ну, ви знаєте, перше, що ясно, що у нас в Україні є корупція, і це кожен знає. Відповідно, ви знаєте, якщо не працює правоохоронна система, судова система, ясно, що не будуть приходити інвестори, так само нема реформ в податковій системі. Ну, то є величезні проблеми, і знову ж то є величезні промахи того самого уряду, який має звітувати і з яких має піти відставку, якщо реально нема боротьби з корупцією. Це з одної сторони. А з іншої сторони, знаєте, це тут може бути і пропаганда Росії, зокрема інформаційна. Ви знаєте, що ясно, що Росія має величезні кошти, витрачає мільярдні на лобізм у всьому світі. Ось так, Ernst & Young – це одна із крупніших аудиторських компаній в тому числі. А я вам приведу приклад. От я минулого скликання очолював делегацію в парламентській асамблеї НАТО. І ясно, коли було засідання парламентської асамблеї, ми попали в одне посольство, і я зустрівся з сенатором Сполучених Штатів Америки, і тільки почалася війна з Росією, і вона мені каже, задає питання, а правда, що Путін напав на Україну, бо в Україні велика корупція? І я їй цілий вечір розказував, чого Путін напав на Україну. Відповідно, Росія через свої засоби масової інформації, через своїх лобістів, ясно, хоче Україну дискредитувати. Можливо, навіть в тому, щоб ми не отримали того самого безвізового режиму. Олег, допустим, таке об'яснення може удовлетворити в некоторих граждан України. Но удовлетворить ли оно інвесторів, які смотрять на рейтинг, який представляє Ernst & Young, і говорять, перше місце, господа, до свидання. Ми сюди деньги вкладати не станемо. В тому числі, тому що якщо б уряд мав позицію, він би не погодився, подавав в суд, інформаційно працював також в Європі і показував, що так, в нас є корупція, але в нас є антикорупційні органи. Тому і Міжнародний валютний фонд зараз вимагає в Україні суди антикорупційні. Тому що ті суди, які зараз які не працюють, вони просто корупціонери відпускають направо, наліво під низькі застави. І якщо ви зараз говорите, друже, про те, що вона зробила помилку, що 80-тих банків системних, злодійських, закрили, то ви, значить, послухайте, я говорю про це, але вона спочатку дала банку. Їм рефінансування, тому тим злодійським банком, а потім з тими грошима, які дали рефінансування, але якщо вони закрили не довіру, і відповідно, значить, це є корупційна дія. І ми будемо підтримувати і НАБУ, і антикорупційну прокуратуру, щоб керівництво Національного банку відповідало за свої злочини, пане Олеже. І вони будуть обов'язково відповідати. Друже, я дуже прошу, ваша ви розумієте, що робите? Я вам скажу, що ви робите. Ви просто на лайні шукаєте сметани. Ми критикуємо владу, щоб вона щось зробила. А якщо вона нічого не робить, то така влада має піти у відставку, пане Олеже. Або плата на газ. Якщо б ми сьогодні не пішли в НКРЄ, не заставили Вовка відмінити ту абонплату на газ, то ви б приїхали на округ, і вам би там розказали. І більше б вас на тому округі ніколи не вибрали, пане Олеже. Це прекрасно знаєте. І ви мали бути сьогодні в НКРЄ разом з нами, якщо ви захищаєте інтереси українців і свого округу. Популізмом, критиканством я не займався і займатися не буду. Тому що питання, те, що ви зараз собі приписуєте перед НКРЄ, давно вже було вирішено депутатами нашої фракції. Ви зараз пропіаритеся на безвізовому режимі. А скажіть, будь ласка, а ви знаєте, чому в нас є саме безвізовий режим, чи буде? Завдяки кому? За
завдяки героям Небесної Сотні, бо саме Революція Гідності почалася з Євромайдану. Завдяки героям війни, які віддали своє життя за Україну. А от уряд і влада буде тоді піаритися, коли кожен українець, коли в Україні буде такий соціально-економічний стан, коли кожен українець зможе вільно подорожувати по Європі. Тоді можна розказувати.